Класи й до золота. У Львові затримали грабіжника ювелірної майстерні. Однак частину прикрас таки втратили. Чоловіка упіймали самі ж працівники крамниці. За їхніми словами, 30-річний львів'янин роздивлявся прикраси, а згодом попросив показати золоті ланцюжки. Коли продавець витягнув із вітрини планшетку із прикрасами, зловмисник схопив її та почав тікати. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. We'll be right back.